маємо ситуацію ще більш складнішу у зв'язку з тим, що під шляхопроводом проходить залізнична колія. Залізнична колія – це так званий міжнародний транспортний коридор з сполученням Берлін-Львів-Київ. І даний шляхопровід, ще раз підкреслюю, тим небезпечний, що у разі виникнення якихось техногенних ситуацій, це не тільки проблема для автомобільного транспорту, а ймовірність для залізничного транспорту, в тому числі залізничні вагони перевозять, окрім пасажирів, перевозять небезпечні сполуки. Тому будь-які аварії, будь-які катастрофи, вони можуть мати набагато більше наслідки. На час перекриття мосту водії легкових автомобілів зможуть проїхати тимчасовою об'їзною дорогою від вулиці Довженка до Гайової. Схему об'їзду демонструє проєктант Іван Накураш. Один з варіантів, який вже реалізується, це об'їзд між вулицею Довженка та вулицею Гайова. Сформована тимчасова дорога, яка буде забезпечувати проїзд як жителів міста Тернополя, так і людей, які працюють або обслуговують на даному районі. Весь транзитний транспорт великогабаритний передбачено по ділянках вулиць Будного, та ж сама М-12. І на сторону Львова Р-41 з виїздом на Збиратське кільце. Транзитному транспорту вже заборонено їхати по цих ділянках дороги, розповідає начальник управління патрульної поліції в області Богдан Шевчук. Рух великогабаритного транспортного засобу буде здійснюватися через вулицю Миколунецьку, потім вулиця об'їзна Будного М-09, міжнародна траса Тернопіль-Рава-Руська, потім з'їзд на Р-41, обхід міста Тернополя, місто Тернопіль, 15 квітня і на М-12, тобто напрямок Хмельницький. Якщо брати по місту Тернопіль, то переважно легковий весь транспорт буде трошки більше навантаження на транспортний потік. Це Гайова вулиця, за Монастирського, так званий Горбатий міст, також вулиця Дівоча, Монастирського і Лесі Українки. Директор Тернопільмостобуду Юрій Левкович розповідає, які роботи проводитимуть у 2020 році. Планується і будуються підпірні стінки, які в майбутньому будуть використані як даного участка. І плануємо саме основне, коли ми закриємо шляхопровід, проводити всі роботи тільки на шляхопроводу. Шляхопровід буде демонтовані всі балки, які в неналежному технічному стані зараз знаходяться. Будуть демонтовані так само всі опори і почнемо бурові роботи для опор моста шляхопровода. З 21 березня працівники вестимуть роботи у три зміни, повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.